Розпорядження про тимчасове закриття низки об'єктів, де одночасно може перебувати більше 10 людей, видав міський голова Олександр Сянкевич. Мною було прийнято таке рішення у зв'язку з тим, що сьогодні ситуація змінюється фактично по експоненті, вивчивши ті події, які відбуваються в світі, і так, як відбувався розвиток коронавірусу на територіях інших держав, можемо розуміти, що подібне очікує нашу державу. В принципі, утримати, стримати розвиток коронавірусу ми не можемо, але ми можемо згладити його розвиток в плані часу, що дозволить нам більше підготуватися, осмислити це і зменшити навантаження на наші лікарні. В список потрапили кінотеатри, зоопарк, фітнес-клуби, бари, кафе, ресторани, їдальні, торгово-розважальні центри тощо. Ці об'єкти різних форм власності. Питання обговорили та проголосували. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, одноголосно. Ресторатор Ігор Давиденко розповідає, поки від міської влади ніяких офіційних ані рекомендацій, ані вказівок стосовно закриття закладів не надходило. Я думаю, це не стоїть закривати всі заведення. Я думаю, не варто закривати всі заклади, тому що, наприклад, громадський транспорт не зупиняють. Тобто вірогідність захворіти чимось в ньому, в тролейбусі, в трамваї, там скупчення народу набагато більше, ніж збереться в ресторані. Як зрозуміти, що це? Тобто закритися так, а хтось буде працювати? Якщо всі закриваються, то давайте всі закриватися. Я впевнений, що хтось все одно буде намагатися працювати. Які штрафи будуть? Я ризикувати не хочу. В список закриття потрапили і тренажерні зали. Сьогодні вже прийняли рішення повністю з завтрашнього дня. Сьогодні вже вирішили повністю, відзавтра повністю закрити всі зали на час карантину, щоб убезпечити людей від контактів. Поки все спокійно, але краще всім зараз деякий час почекати. За тими нормами, які наразі є. Бо ми бачимо, що коїться в Європі, в Італії. Вони своєчасно не ввели карантин, і це призвело до спалаху інфекцій. Карантинні заходи в країні ввів Кабмін. Як саме та хто контролюватиме виконання розпорядження міського голови, яке узгодила комісія, розповів начальник управління з питань техногенної, екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Олександр Герасіменя. Управління транспортного комплексу здійснюватиме контроль за транспортними засобами. Департамент економічного розвитку контролюватиме магазини та супермаркети. Управління культури за кінотеатрами, бібліотеками і іншими закладами. Ну і всі адміністрації управління з питань надзвичайних ситуацій, поліція контролюватимуть дотримання карантинних заходів згідно законодавства. Попередньо карантинні заходи в Миколаєві оголосили до 3 квітня. Правки та доповнення до розпорядження міського голови вноситимуть в залежності від подальшої ситуації з коронавірусом в Україні та у Миколаєві. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.